Коронавірус, рік з інфекцією, мале карпатське коло, шанс на розвиток, залежності, чи є вихід із замкнутого простору. Нелегка доля ті, хто поклав своє життя для рідних. Закарпатські жінки, дім, робота, діти, церква, традиції чи самореалізація. Також у підсумковій програмі про велике будівництво приймальних відділень, про обчислення часу в Україні, про будівництво дороги, ліквідацію нелегальних автозаправних станцій, про життя в обителях та про інші події, про які говорили з Закарпатті у підсумковій програмі «7 днів» в суботу о 19:00 та в неділю о 20:20.